Слава Україні, пані та панове! Як ви ставитеся до того, що у нас не відбуваються вибори, що термін нашого президента завершується в травні, здається, а термін функціонування Верховної Ради України завершився, здається, в липні, якщо я не помилилася? Можете написати свої міркування на цю тему. Тобто, я вважаю, що під час війни вибори все-таки не мають відбуватися, але рівень політичної культури у нашому суспільстві далеко не є такий, щоб суспільство це належним чином осмислювало і усвідомлювало. Але відомо, що в 2024 році щонайменше 70 країн переживатимуть етап виборів, і через вибори пройде також Європейський парламент, структура, на яку ми уповаємо, структура, яка впливає на нашу зовнішню політику і внутрішню політику. Позаяк ми заявили про інтегрування до Європейської унії, але, звісно, це інтегрування не має означати обмеження права існування України як національної держави. Тобто я не вважаю, що чинна влада зуміє знайти належний баланс між інтегруванням і розвитком національної української держави, яка ніколи національною за своєю суттю не була, ну, принаймні в ХХ столітті. Тобто у нас при владі завжди були люди, що не мали національного світогляду. Цей світогляд міг бути соціал-демократичний, як до прикладу, в Петлюри, чи соціалістичний, як до прикладу, у Винниченка, чи такий самий соціалістичний, як до прикладу, у Грушевського, я маю на увазі той етап нетривале існування Української Народної Республіки і так далі. Ну, вже про час відродження української держави в 91-му році, то говорити про її національний зміст також дуже складно. Звідси і війна. Бо якщо українці показали би себе від самого початку національно свідомою нацією, то це не створило би для Путіна можливостей нападати на Україну. Це була прелюдія до нашої з вами розмови, тому що йдеться про вибори до Європейського парламенту і про ті історичні дебати, які нещодавно відбулися з промовистою назвою Урсула фон дер Ляєн проти всіх, бо, направду, єдиною кандидаткою, яка готова перемогти на тих виборах, є чільна очільниця, даруйте за тавтологію, Європейської комісії, ця унікальна пані за національністю німкеня, це всюди підкреслюється, ще раз означає, як важливо відчувати цей кордон етнічності, і інші представники не мають жодних шансів її перемогти. Шановне панство, дуже важливо те, що вона не належить до соціал-демократів, господи, яке це щастя, вона не належить до лібералів, боже, яке це щастя, а саме цю соціал-демократичну і ліберальну ідеологію намагаються насадити Україні через різні американські фонди і фонди Сороса. Тобто це найбільша катастрофа для нашої закривавленої держави і для держави, яка не є міцною з огляду на свій світогляд. Якщо, до прикладу, соціал-демократія не шкодить розвитку Німеччини як національної держави, чи, наприклад, соціал-демократія не шкодить Чехії як розвитку національної держави, то соціал-демократія і лібералізм є абсолютною катастрофою для майбутнього України. Урсула фон дер Ляєн є представницею Європейської народної партії. Що таке Європейська народна партія в контексті нашого політичного контексту? Народний – це означає українською мовою національний. Зверніть увагу, що поляки не вживають термін національний у цьому контексті. Вони кажуть університет народовий, так? А ми чомусь всі наші університети не називаємо народними університетами, а називаємо національними університетами. І була у нас така пошесть у середині 2000-х років чи наприкінці 90-х давати університетам статус національного, і начебто це впливало на зарплату працівників і на фінансування тих університетів. То зверніть увагу, що їх не називали народними, а називали національними. Тобто у нас чомусь в колонізованому мозку представників влади, а тим більше у вищій освіті, вживання чужого слова завжди було знаком якоїсь вищості. Це означає, що ми не звільнилися від комплексу меншовартості. Натомість, коли ми говоримо з вами в обрисах європейської демократії, то подивіться, як називається їхня партія. Європейська народна партія.
І до цієї Європейської народної партії, цю Європейську народну партію представляє Урсула фон дер Ляєн, яка є насправді членом Християнсько-демократичного союзу. Тобто це християнсько-демократична партія, яка сьогодні у Німеччині обстоює інтереси України, передусім в контексті її мілітаризації, на відміну від соціал-демократів, представником яких є Шольц, і представником яких була попередня очільниця, а саме пані Меркель, яка разом з Макроном мутила столітню залежність від Московії України, про що свідчили Мінські угоди, які уклав з Путіним Порошенко. Тому це німецька політична діячка, чітко зазначають. Хоч ми говоримо з вами про Європейську унію, спілку, конфедерацію, напевно, держав, де етнічна ознака визначальна. Хоч скільки би нам розповідала пані Меркель про мультикультуралізм. До речі, вона ж і зауважила, що мультикультуралізм з тріском провалився, тому що зраджувати свою природу – це огидно. Вишня не може стати сливою, а слива не стає грушкою, якщо дурнувата людина не втрутилася в природу цього дерева. Тому це німецька політична діячка, це член Християнсько-демократичного союзу. Увага! Це нам треба знати, що вона була міністром оборони Німеччини в 2014-2019 році. Тобто вона розуміє, що таке оборонна стратегія держави. Понад то вона розуміє, як має працювати оборонне міністерство тоді, коли йде війна. І з 2019 року вона президент Європейської комісії, і, власне, зараз відбуваються перевибори на цю посаду. Тепер ще раз повертаюся до цієї Європейської народної партії, яку в нас обов'язково би назвали національною, а не народною. Бо начебто народний – це звучить просто, а національний – це звучить якось не дуже просто, а якось крутіше. А насправді нація буквально з латинської мови означає народ. Етнос буквально з грецької мови означає народ. Тобто це абсолютні синоніми. Народ, нація і етнос – синоніми коштом того, що ми залучили чужі елементи – національний чи етнічний. Отже, саме ця Європейська народна партія в парламенті, що мене особисто дуже тішить, має перевагу. Тобто 175 європарламентарів. І об'єднує 72, увага, правоцентристські партії з 39 країн. Скажіть, будь ласка, в нас в Україні є правоцентристські партії? У нас є хоч одна права партія, яка зараз є в парламенті. У нас взагалі права партія в парламенті була один-єдиний раз. Права партія в парламент зайшла в 2012 році, організувала Майдан, саме так, організувала Майдан, і ця права партія Свобода на чолі з Русланом Кошулинським легітимізувала Майдан і усунула Януковича від влади в легітимний спосіб. Це надісторичне досягнення, найбільше за нашу усю новітню історію. Прекрасний виборець це оцінив? Ні, він цього взагалі ще навіть не зрозумів. Він цього не зумів вмістити у свою голову, що насправді ми тоді зробили, перебуваючи в парламенті з 2012 до 2014 року. Тобто, ще раз наголошую, правоцентристська партія. У нас таких немає. Пам'ятаєте, був такий шедевральний чоловічок на прізвище Балога. Він намагався творити тоді так звану центристську партію. Так він її назвав – група «Центр». Що з цього вийшло? Цілий пшик. Чому? Тому що не було там ідеології жодної. Тому що кожна сильна політична сила тоді, коли вона має серйозне політичне підґрунтя. Наприклад, соціал-демократи, наприклад, ліберали, наприклад, християнсько-демократична партія, наприклад, націоналісти. Але якщо це просто центр без ідеології, то він ніколи тим центром політичного життя насправді не стане. Тому мене дуже тішить, що в Європейському парламенті переважає саме ця Європейська народна партія, яка насправді є синтезом національних інтересів різних держав. Це те, чого нам не вистачає. Ось цього треба повчитися в Європі. Тому що ми чомусь у нашій внутрішній політиці слухаємо тих європейських законів, які шкодять нашій ідентичності. Замість того, щоб апелювати до тих законів, які захищають ідентичність у Франції, у Польщі, в Німеччині і інших державах, ми навпаки розмиваємо свою ідентичність, слухаючи якусь Венеційську комісію, яка завжди до нас має претензії, бо начебто ми не захищаємо права національних меншин. Вони вимагали навіть від нас, щоб ми зберегли школи з московською мовою викладання. Нещодавно наш уповноважений захисту української мови пан Кремінь заявив, що лише в двох областях України ще викладають
Російську мову як окремий предмет. Ніяк я не дочиталася, що це за області. Якщо ви знаєте, то напишіть мені, будь ласка. Отже, відбулися ці так звані історичні дебати між Урсулою фон дер Ляєн, фавориткою тих виборів чи улюбленицею тих виборів, і іншими претендентами, де, звісно, вона переважає. Відбулися ці вибори, ці дебати у Мастрихті. Залучені тоді туди, як слухачі, були молоді виборці, це чи не вперше, власне, для того, щоб зорієнтуватися на те, що низка держав розширила можливості голосування для молодих європейців. Що це означає? Це означає, що у Бельгії, у Німеччині і в Австрії, увага, вік голосування знизили до 16 років. Чуєте, люди, добре? Можете собі уявити, за що наша молодь би голосувала, якби їй дали право в 16 років іти на виборчі дільниці? А в Греції цей вік упустили до 17. Тому вирішили, що ці дебати мають відбуватися під гаслом «Вибір майбутнього молодим поколінням». І що це молоде покоління обрало? Для обговорення. Молоде покоління для обговорення обрало, звісно, що питання безпеки і питання клімату і питання демократії. Що нас цікавить у тих пропозиціях, які я впевнена, не вербалізовані лише так званою молоддю, а які є взагалі запитом у світі. І я би не розділяла політиком на вікові категорії. Тому що правильна політика твориться тоді, коли існує зв'язок поколінь, коли існує наступність поколінь. Що для нас дуже важливо у тих дебатах? Для нас у тих дебатах надзвичайно важливо почути, що планують політики у контексті страшної московсько-української війни. Ми знаємо, що пані Урсула фон дер Ляйн була в Україні щонайменше 7 разів і постійно засвідчувала нам підтримку. І ось їй поставили два найважливіших, на мою думку, запитання. На них я лише зупинюся, глибше аналізувати я не буду, особливо питання так званої демократії чи питання проблеми з кліматом. Отже, одне із питань журналістки звучало так: хіба польські фермери важливіші за українських? Чому українське збіжжя? Поляки висипають на землю і блокують перевезення українського зерна через територію Польщі. Не продаж українського зерна на території Польщі, а просто перевезення українського зерна. Якою була відповідь пані фон дер Ляєн? Вона заперечила таке припущення, що українські фермери гірші від поляків, не стала на жодну зі сторін. Лише зауважила, що потрібно зберігати баланс між інтересом українських фермерів і інтересом європейських фермерів, а потім наголосила, що українці мають забезпечувати собі можливості перевезення зерна через море, що нам вдалося через особливі надзусилля і вправність. Це, звісно, можна потрактувати, власне, як спосіб, ви собі вирішуєте проблему через море, а не через європейський транзит. Тобто, в питанні балансу залишається для нас, питання балансу залишається для нас проблемою. Далі, те, що для Києва є найнебезпечнішим, а саме просування ідеї лівих сил спонукання України до капітулянського миру, тому що у теперішніх умовах мир укласти на умовах України надзвичайно складно. Хіба що схилити Україну до капітуляції коштом втрати окупованих територій. І ось що відповіла пані фон дер Ляєн на запитання кандидата, звісно, що від лівих, якийсь там Вальтер Байєр, представник партії лівих, заявив про те, що начебто слід укладати мирну угоду із Московією. Цитую: «Я була в Україні 7 разів, я бачила Бучу та інші зруйновані міста. Якщо хочете миру,
Скажіть Путіну зупинитися. Відповіла пані під оплески президента, під оплески усього залу, слухачів і так далі, і навіть деяких опонентів. Крім того, абсолютно слушно вона відповіла на закид щодо попередньої політики Німеччини, про яку я неодноразово згадувала в особі пані Меркель. Чи колишня німецька політика дружби та бізнесу з Московією, це м'яко сказано, бо за дружбою і бізнесом стояла насправді повна економічна залежність Німеччини від Московії і фінансування відомих німецьких політиків московським «Газпромом». Таким чином Московія будувала собі ще одну колонію чи губернію. Тут пані Урсула фон дер Ляєн заявила, що, звісно, треба визнати, що це було великою помилкою. Ця велика помилка коштувала нам 15 тисяч вбитих українців. Всього лиш. Тобто війна від 2014 до 2019 року, яка не була названа війною, а була названа словом із трьох букв – АТО. А потім було замінено це на інше слово – ООС. Ось так воно називається політична помилка. Тобто життя 15 тисяч найгероїчніших українців. І ця політична помилка була впакована у мінський формат. Від Меркель, Путіна, Порошенка і Оланда. І ми за це голосували. Я маю на увазі абсолютна більшість українців. А потім згадайте, шановне панство, що наступним етапом мінських угод мало бути заведення статусу ОРДЛО у Конституцію України. Тобто Конституція України мала бути написана під Путіна. Інакше кажучи, влада Путіна мала бути забезпечена Конституцією України. І якщо б ми не вийшли на акцію протесту наприкінці серпня 2015 року, і це не зупинили, ми б мали білоруський варіант. І за це загинув в тюрмі Ігор Гуменюк. Тобто його знищили. Його підірвали там. За це судили моїх побратимів, повідкривали на них кримінальні провадження. На Юрка Сиротюка, на Ігоря Швайку, на Ігоря Сабія, на Едуарда Леонова. Вони від 15-го року до початку Великої війни практично щотижня їздили на судові засідання, де їх намагалися звинуватити в тому, що вони посягали на правопорядок під стінами Верховної Ради. А насправді це був наступний етап реалізації Мінських угод. І ось це тепер ніжно так названо. Так, це була помилка. То не робімо ми помилок, коли йдемо голосувати на виборчій дільниці і думаємо, за кого ми голосуємо. Що було з вашими головами, шановне панство, коли ви після Майдану у 2014 році в травні голосували за Порошенка, який насправді працював в уряді Азарова. Тобто він працював в уряді Януковича. Тобто далі він співпрацював з Медведчуком, торгуючи вугіллям з так званих ОРДЛО. Що з вами відбувалося? Що можна було тоді довірити після Майдану Україну людині, яка стала президентом на крові Героїв Небесної Сотні? В результаті це могло призвести тільки до Зеленського. Тому що інфантильне суспільство тупнуло ніжкою і вирішило більше не голосувати за політиків, а вирішило проголосувати за клоуна. По приколу. І проголосували. І якщо раніше вони сміялися на концертах 95-го кварталу, то тепер плачуть у кожному селі і кожному місті, ховаючи наших героїв. Ось така ціна помилки політичної. Звісно, що ми можемо тішитися, що пані фон дер Ляйн визнала цю помилку. Але як нам сьогодні вибиратися з цієї помилки, коли у нас убитих вже не 15 тисяч, а це вже вбиті сотні тисяч? Це не помилка в творі і в диктанті. Це не помилка в математичній задачі. Це помилка в головах. А далі звучить обнадійлива думка, хоч ніщо не є абсолютним, але звучить думка так. Я не вступатиму в коаліцію, а без коаліції вона не зможе сформувати більшості і вона не зможе управляти парламентом.
Я не вступатиму в коаліцію з тими, увага, три найважливіші речі. Запам'ятаємо це. І дивимося, як твориться ця європейська політика, в яку ми хочемо увійти. Хоч я є неймовірним євроскептиком. Я не вступатиму в коаліцію з тими, перше, хто не підтримує Україну. Я не вступатиму в коаліцію з тими, хто не зважає на клімат. Правильно? Правильно. І я не вступатиму в коаліцію з тими, хто не поважає верховенства права. Начебто посили дуже важливі, але для нас найважливіше навчитися всередині країни обирати таку владу, яка не вступатиме в коаліції з тими, хто проти України. Тому що якщо у нас під час війни толерують тих, які є проти України, я маю на увазі, наприклад, ректора юридичної академії Ківалова, у навчальні заклади якого влетіла одеська ракета, але я сумніваюся, що це вплинуло на його мозок і він деколонізувався, то тоді нам зміни на європейському рівні точно не допоможуть. Бо нам найголовніше пильнувати тих змін всередині країни. І якщо Україна, увага, буде обирати україноцентричну владу, праву владу, націоналістичну владу, то тоді вона в природний спосіб буде інтегруватися в європейську спільноту. А якщо вона знову обере соціал-демократів, ліваків, лібералів, то це знову буде поразкою України всередині. І ніяка зовнішня допомога нам тоді точно не стане до служби. Зверніть увагу, що цій Урсулі фон дер Ляєн, коли вона допоможе, доведеться шукати союзників у лібералів і соціал-демократів. Натомість саме ліберали, як найбільша загроза для України, і соціал-демократи, як одна з найбільших загроз для України, становлять за способом мислення в Україні більшість. І це надзвичайно погано. Маємо шанс це змінити, на жаль, надто дорогою ціною. Шановне панство, ми розпочали з вами один дуже цікавий проєкт. Проєкт наш називається «Книга для ЗСУ». Тобто наприкінці кожного відео я пропонуватиму вам книгу зі своєї бібліотеки. Ви запитували мене, розкажіть про свою бібліотеку, що ви читаєте і так далі. В моїй бібліотеці назбиралося надзвичайно багато книжок, деякі з них по кілька примірників. Тому я пропоную деякі із тих книг, аби ви купили, але гроші надіслали на потреби Національної гвардії Рубіж, зокрема на 4-ту бригаду Сила Свободи. І ось зараз ми з вами розігруємо книжку блискучого автора, одного із найцікавіших сучасних мислителів, політологів, культурологів. Ви його не почуєте по телебаченню, розпроданому між ліберастами і ездеками. Маю на увазі Олега Багана, його блискуча праця про Ярослава Стецька. Того Ярослава Стецька, політологічна спадщина якого від нас була тривалий час закрита. Закрита. І щойно недавно вийшла його фундаментальна добірка праць, яка називається «Не Москва проти Києва, а Київ проти Москви». І якщо, власне, ми в такій парадигмі мислили Київ проти Москви, ми би давним-давно цю Москву перемогли. А так, поки що, ми зостаємося в парадигмі Москва проти Києва. Так от, як ми провадимо цю нашу з вами спільну роботу? Стартова ціна цієї книжки мінімальна, дуже смішна – 300 гривень. Перші три людини, які мені напишуть на електронну пошту і запропонують свою ціну на цю книжку, то той, хто запропонує найвищу ціну, отримує цю книжку, а кошти ми надсилаємо на потреби Національної гвардії Рубіж. Куди саме, я вам скерую на вашу електронну адресу. Ось таку спільну з вами працю двобічного руху розпочинаємо. Слава нації, смерть ворогам, переможемо обов'язково.